Перекрили дорогу поблизу Вінниці та скандували гасло «Дайте працювати». Понад 100 підприємців із різних сфер мітингували проти карантину вихідного дня та встановлення касового апарату. Нагадаємо, такі мітинги стали вже традицією підприємців. Та чи почула їх влада цього разу? Дивіться далі у сюжеті. Хочемо працювати! Хочемо працювати! Хочемо працювати! З гаслом «Хочемо працювати» та плакатами «Сейф-ФОП» підприємці вийшли на акцію протесту, щоб вберегти малий бізнес від знищення. У Стрижавці підприємці перекривали дорогу. Нині зібралися власники магазинів і працівники речових ринків, яких теж зачепив карантин вихідного дня. Переконані, жодна постанова уряду не має позбавляти їх конституційного права на працю. Сьогодні в Києві починається акція підприємців проти злочинних законів, проти карантину вихідного дня. І ми хочемо цим показати, що ми також підтримуємо весь народ України, всіх підприємців України. Підприємці закликають владу почути їх, адже основний заробіток припадає саме на вихідний день. Кажуть, їм потрібно за щось годувати та одягати своїх дітей. То працюючі бюджетники. Вони можуть собі дозволити втікти з роботи, прийти щось купити на ринок? Вони не можуть. Вони можуть дитину одіти? От мені все вчора пишуть люди, які мої покупці, наприклад. Ну, не тільки мої, всі пишуть, що ви ж подумайте, нам дитину треба вдіти, у нас дитина лишилася боса гола. Ми можемо тільки суботу-неділю. Що, нас же ж ми ж стараємося дати дітям освіту, щоб діти могли вчитися. Кожна мама буде забирати дитину з уроку, тому що їй треба побігти взутися, вдітися, шапочку, ще щось. Це ви зрозумієте також. І ми стараємося вижити там. Крім відміни карантину вихідного дня, мітингувальники вимагали не впроваджувати встановлення касових апаратів. Працювати за право не втручатися в справи підприємців, тому що підприємці і так працюють зараз сумлінно, і ті, хто ще залишились, сплачують свої податки наперед. Тобто ми утримуємо бюджет країни, на нас тримається все зараз. Це люди, які дійсно хочуть працювати, не хочуть виїжджати з країни. І таке враження, що робиться все для того, щоб ці люди покинули країну, щоб ці люди виїхали з країни. І справа в тому, що хто тут залишиться взагалі, хто буде сплачувати податки, утримувати бюджет країни. Бізнес малий, повністю вони втоплять, вони бюджет не наповнять. Вони пенсійний фонд не наповнять, тому що все, що можуть, підприємців дуже багато, ми великі кошти сплачуємо, ми ніхто не ховаємося, ми кожний можемо достати бумаги, документи, показати, що ми все сплачуємо вчасно, у нас немає просрочок. Будь ласка, Зеленський, зверни увагу на підприємців, не роби цього, тобі і так уже 7 місяців вдосталь було, щоб це все зробити. Допоки підприємці мітингували, рух автомобілів був заблокований. Та не всі водії підтримували пікетувальників. Железну дорогу, перекройте раз железну дорогу і все. І тоді питання вирішиться. А так, ну що ви вирішуєте? Ну походите, нерви. От зараз кому-то в лікарню, кому-то на поїзд. От зараз хтось із машини опоздає на поїзд. Що далі? Така сама думка, як про мою машину ось на євро-номерах. Все тільки починається. 15 років відпрацював в Вінниці. Маршрути мав свої, да? І мене вигнали, і мені ніхто за мене не піддержав. Ти промовчав, з'їв і з'їв. Я не з'їв, тому що, блин, ніхто із вас не піде. Мітинг тривав близько години. Підприємці, бачачи, що від перекриття дороги результату не буде, поїхали під стіни облдержадміністрації. Вимагали від чиновників вжити заходів, адже переконані, що саме місцева влада може вирішити питання. Люди на деякий час паралізували і рух у центрі міста біля адмінбудівлі та згодом розійшлися, не отримавши результату. Тепер підприємці планують їхати до столиці, вимагати справедливості від уряду. Ірина Кальченко, Костянтин Муха, телеканал Вінниччина.